Ну і для контрасту новини з зовсім іншого світу. НАСА почала трансляцію складання марсохода Марс 2020 у прямому ефірі. Відео доступне на офіційному ютюб-каналі лабораторії реактивного руху НАСА. Цілодобовий показ ведеться зі стерильного цеху, де збирають ровер. Щойно апарат буде готовий, почнуться перші випробування. Глядачі з усього світу можуть не лише спостерігати за процесом. Наса закликала ставити інженерам запитання в чаті. Новий апарат призначено для вивчення геології Марса та пошуку. Лідів мікроорганізмів у ґрунті планети місія розпочнеться 2020 року, коли ровер вирушить до Марсу за допомогою носія Атлас 5